прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні 4 січня, четвертий день Нового року. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як письменник, автор історичних романів Василь Ян та філолог Павло Житецький. Саме цього дня 1919 року Рада Східної Галичини ухвалила рішення про її приєднання до України. А 1958 року успішно завершив свій політ перший штучний супутник Землі. Одна з найбільш резонансних учорашніх подій, на жаль, неприємна. Примусова ексгумація в Празі останків видатного українського поета Олександра Олеся. Україна негайно заявила, що готова перепоховати поета на його рідній землі, на Лук'янівському цвинтарі у Києві. Загалом за кордоном під загрозою ліквідації 250 поховань відомих українців. І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. Голова ОБСЄ пан Курц відвідав фронтовий Донбас і на власні очі переконався, що проросійські бойові угрупування грубо порушують режим тиші. Загалом на Донбасі у складі незаконних збройних формувань 40 тисяч осіб, з них 5 тисяч – це регулярні російські війська. За сприяння закордонних друзів Україна вироблятиме суперсучасну американську гвинтівку М-16. В Україні приступили до ліквідації ще одного банку – Трасту, який повністю закриють у грудні, а капіталізація Приватбанку обійдеться кожному українцю у 3 тисячі гривень. У Брюсселі 20 січня відкриється дводенний фестиваль українського кіно, а провайдер кабельного телебачення «Ланес» заявив, що з 11 січня воно припинить трансляцію телеканалів «Інтер», «НТН», «К1» та кількох інших. У Переяславі Хмельницькому вчора зненацька впала головна міська ялинка заввишки 12 метрів. А синоптики України підтверджують свій прогноз про різке похолодання на святвечір, коли морози сягнуть мінус 21 градуса. Новий рік ще лише розпочав свою ходу, а вже починає дивувати неординарними новинами. Про вражаючу операцію на серці на Житомирщині Леонід Харшан з подробицями. Дивлячись на цю людину, аж ніяк не скажеш, що її життя було під загрозою. Це сьогодні тракторист з Баранівського району Анатолій Морозюк посміхається і про те, що з ним сталося, неохоче розповідає. Ну, задержка була трошки. О, ну так була задержка, але ще робив. О, потирав сознання. А, каже, дочка, треба їхати провіритися. Приїхав провіритися, сказали, на операцію. Почуваю зараз себе хорошо. Багато, багато краще, як був. Не шкодую, що зробив тут. Лікаря всі хороші. Вони мене витягли тут. Лікарів кардіохірургічного відділення обласної лікарні діагноз їх пацієнта – аневризма грудної аорти – не налякав. Адже подібну операцію вони вже один раз успішно провели. Тому врятувати життя Анатолію Морозюку взялися негайно. Складність даної операції полягає в тому, що, по-перше, що операція проводиться в умовах штучного кровообігу, але дана операція і моменти, деякі етапи операції проводились в умовах охолодження, по-медичному сказано, гіпотермії організму до 24 градусів і повністю відключення апарату штучного кровообігу. Тобто за 10 хвилин ми повинні були сформувати проксимальний анастомоз судинний для того, щоб відновити серцеву діяльність, відновити кровообіг і знову підключити апарат штучного кровообігу. Нині у кардіохірургічному відділенні проводять і інші складні операції. Вчительку з Чуднівського району пані Анастасію прооперували кілька днів тому. Її стан здоров'я знаходиться під постійним контролем лікарів та медичної техніки. Хочу подякувати всім працівникам цього відділення, особливо Анатолію Івановичу, який прийняв мене гарно, зігрів своїми теплими словами, заспокоїв і зробив дуже гарну операцію, дав мені життя. Ми не повинні стояти на місці, а повинні працювати, удосконалюватись. Завдяки сприянню нашому керівництву обласної лікарні Леська Богдан Богдановича, я думаю, що ми будемо вдосконалювати наші всі технології, наші методики. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Дитячий письменник і журналіст Віктор Васильчук з Коростеня потребує невідкладної підтримки. На операцію на серці у Києві йому потрібні значні кошти, яких у нього та родини, на жаль, нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів, і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами. Усією громадою, підтримавши Віктора Борисовича фінансово. Номер його картки у Приватбанку 47 31 21 71 04 45 68 25. Допоки тривають зимові канікули в житомирських школах, містом поширюється новий вірус, який спричинює високу температуру у дітей та дорослих. Лікарі закликають не панікувати, а зробити частішими прогулянки на свіжому повітрі, тепло одягатися, добре харчуватися і пам'ятати, що імунна система людського організму має надзвичайні можливості. Аби підтримати свій організм у гарній формі, збільшити його працездатність, потрібно кожен день бувати на свіжому повітрі, а ще не перевтомлюватись та не хвилюватись. Таким чином, власноруч не послаблювати імунну систему організму, кажуть лікарі. Проте нині чимало людей штучно підтримують імунітет за допомогою синтетичних препаратів. Так, вживаємо. Які саме? Анаферон, афлубін. В каплях чи в таблетках вживаємо, так. Вже мені легко дивлюся, 73 роки, що я буду цими дурницями займатися. Я чаю напилася, лягла, та й все. Ніякі не приймаємо. Мастимо соняшникову олію в носі і все. Щодня імунна система людини виробляє захист, який може зв'язати 1 мільйон чужорідних тіл, антигенів і боротися з вірусами. Саме тому лікарі радять довіряти власному організму, а не пігулкам та рекламі, яка просуває товар на фармацевтичний ринок. Не доведена роль ні жодного з цих препаратів, що вони мають противірусну дію. Це перше. А друге, не потрібно лізти в імунну систему. Тому що чи користь воно принесе, невідомо, а от нашкодити може. Дитяча імунна система, хоча ще не до кінця сформована, механізм не менш досконалий, стверджують лікарі. І називають прості поради, як вберегти дитячий організм у період захворювань. На питання про те, чим пічкати дитину, то її треба годувати нормально, одягнути нормально. Все. А оце все, що ви перечислили, мені дуже подобається слово Комаровського «фуфломіцини». Розумієте? От краще купити дитині яблуко, банан, да? Щоб вона кожен день їла м'ясо, молоко, яйця, рибу, те, де є білки. Тому що імунітет – це білки. Білки не можуть бути з картоплі, да? Із води не можуть бути, із афлубіна вони не будуть. Житомиряни зізнаються, що при перших симптомах захворювань лікуються самостійно і вже у разі погіршення стану звертаються за медичною допомогою. А от лікування дітей довіряють лише лікарям. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. Дідок до хати, біда з хати, каже народна приказка. У Житомирі до різдвяних свят на вулиці Михайлівській встановили дідуха, головну українську різдвяну прикрасу, символ пожертвування найкращого збіжжя у хліборобських культурах. Узагалі його висота 2 метри 30 сантиметрів. Він трішки нижчий за минулорічного, адже той був висотою 2 метри 50 сантиметрів. Але цей дідух більший за об'ємом. Майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк використав понад 1000 колосків ранньої пшениці і озимини, вівса, жита та льону. Чи знають житомиряни, що стоїть на Михайлівській і як правильно шанувати оберіг? З подробицями наші кореспонденти. Ой, не пам'ятаю, як точно називається. Дідух. А, це точно, дідух. Оберіг український народний. Так, у Франківську бачили на новорічні свята. Я не можу сказати, не можу. Це дідух, український символ Різдва. Вот это вот із колосков? А, з колосков? Ну, не знав, значить, не очень хорошо розбираюсь в етносі українському. Дід Мороз на оленях їде. Ні, а от жита з пшениці, що це таке є? Оберег, може, якийсь? Ну, я знаю, в мене сама старша сестра, за мене набагато старша.
в нас, як кажуть, вона вже її, звісно, немає, але в неї була свекруха, і в їх завжди стояло отаке на куляду, їх у хаті стояло. А потім вже на водохреща, після водохреща, вони її молотили. Ну, в общем, в кожній хаті українській сім'ї на куляду це таке все робили. Це основний атрибут Різдва. У нас на Житомирщині називається коляда. Взагалі символ роду. Це найперше, тобто що він символізує, це неперервність роду, тобто минуле покоління, сучасне і майбутнє. Ну, це саме головне, тому що коли він ставиться на святвечір, коли згадується, коли предки приходять в гості до нас, вважається, що душі предків осідають на його гілках. Ну, це, мабуть, найголовніша ідея його, тобто поєднання роду, неперервність поколін. Бо, кажуть, є велика таїна в дідухові, щороку він оновлюється, єднаючи древні покоління з сучасними. Отак от. Ну і символ багатства, добробуту і всього, що є найкращого в сім'ї. І на завершення народний прогноз погоди. 4 січня наші предки відзначали День Анастасії Поторозрічниці. До цієї святої звертались у молитвах задля легкого протікання вагітності та пологів. Цього дня з молитвою до святої жінки вишивали рушник, який мав допомогти благополучно народити. У народі примітили, яким буде день на Анастасію, таким буде і жовтень. Наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони пливуть проти вітру, то слід очікувати снігопаду. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. До завтра.